Пане Ярославе, доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, студія. Доброго ранку, глядачі. Чесно, страшно навіть вас питати, який той у вас ранок. Не знаю. Я не рахую, я не знаю, який зараз день тижня, а число вчора знав, що вчора було 9, але вчора я був в самому Бахмуті, записав відео і сказав, що там 8. Ну, таке в голові відбувається, але ж глядачам хочу сказати, що вчора 9 числа ми проінспектували з нашими друзями, які нам дуже сильно допомагають зараз, не просто там з харчами, але ж і технікою, і дронами, і старлінками, і автомобілями. Вітання Ростіку і всім, хто вчора у нас був у гостях. Ми були в Бахмуті, подивилися, як там обстановка була, були в знакових місцях, не для того, щоб сфотографуватися, а для того, щоб люди, які допомагають нам, вони побачили, що орки зробили з Бахмутом, з іншими містами, щоб вони відчули, що їхня допомога для нас вкрай важлива, і це дійсно наближає нашу перемогу. Подивилися, як там той літак, як мурал, все на місці, скрізь наші хлопці, місцеві мешканці, ті, що залишились, вони готують собі їжу, беруть гуманітарку, навіть ходять по вулицям. Тобто з Бахмутом більш-менш все в порядку, ми стоїмо, тримаємося, там невеликі подвижки були в Кліщівці, але я думаю, хлопці сьогодні виправлять ситуацію. Всі тримаємо кулачки за Солидар, в якому є над чим працювати нашим воїнам. Ну, я теж впевнений, дивлячись на ту кількість нашої техніки і ту кількість воїнів, що там буде теж все в порядку. Там зараз, я так розумію, 46-та штурмова бригада тримає позиції і вибиває ворога найбільше. Да, 46-та – це дуже потужна бригада. Не скажу, що їм не треба допомога, але артилерія, РСЗО – все є. Все видно, ну, на нашим озброєним оком, коли їжджаєш. Все працює. Ну, орк це не зупиняє. Вони, звісно, вже поступали нам і полонені, і по радіоперехватам. Ми вже бачимо, що у них дуже багато обморожених, особливо кінцівки, носи і так далі, і так далі. Зараз в полі, коли вітер, ну, там взагалі одіще, в окопах неможливо практично працювати, але все йде нам на прес. Орки замерзають, але валять, як і раніше, ну, прямо, не те, що здивований, ну, здивований дурістю ворога, коли холоди, вони зав'язують свої білі стрічочки вже, про які всі знають, і все ж таки йдуть вперед по трупам, ну, вже просто оці всі меми з викладанням трупів, з тим, що хтось вирішив порахувати, скільки їх там на полі лежить. Ну, не те, що виявилося, вже не смішно. Ну, от очікуємо, що у них зараз закінчить не тільки вагнерівці, тобто новоприбулі вагнерівці, але закінчаться і зеки, бо вони теж у них швидкопортящийся продукт. І потім уже і чмобіки. Там більш розумні люди, я надіюсь, якщо вони люди, звісно. Вони самі будуть тікати чи вбивати своїх командирів. Такі випадки не поодинокі, крім мародерства у своїх, крім порушення наказів, вони ще й вбивають своїх офіцерів. Теж були зафіксовані випадки. Ну, це все ж, кажу, нам на користь і наближує теж нашу перемогу. Пане Ярославе, ви кажете, що вони з обмороженими кінцівками. А як ці морози, цю погоду переносять наші військові? Ой, як би підібрати слова? Та страшне. Ну, такий холод, що неможливо на вулиці стояти, не те, щоб... ну, звісно, дивіться, там, коли бронежилет тебе на тобі, і ти рухаєшся кудись, біжиш по забудові Бахмута, то, в принципі, більш-менш, бо бронежилет все ж таки там, ну, у кого з кевларом, у кого просто там, із автоматом, адреналін і так далі.
От, а коли статична робота, тобто хлопці на БПЛА працюють чи з кулемета, він просто чергує, чи на блокпості, ну, я маю на увазі на біля окопу, десь на вірної йому ділянці, то, звісно, коли ти статично стоїш, і ноги замерзають, і руки замерзають, все на світі. Ну, як і використовували, так і використовуємо всякі зігріваючі методи, то це і вкладачі спеціальні хімічні і в руки, і в ноги, і по дві пари флісових підштанників, і все на себе надягаємо, все, що є, і флісове, і пухове, все на світі. Але ж треба рухатися, тому по окопам хлопці ходять, якось рухаються, запалити там пічку чи буржуйку, яку, ну, практично неможливо, тому що треба, щоб була спеціальна система розсіювання і тепла, щоб не видно було з тепловізорів, і відповідно диму, щоб їхні міномети, які, на жаль, поки що дуже успішно працюють і дуже мобільні, на відміну від артилерії, яку ми вже тушимо не один місяць, і доволі таки потужно вже попрацювали на цьому напрямку, і зараз практично артилерії не чутно. Тобто, ну, ми і бачимо, як наші хлопці діють, тобто, ну, бояться, чи артилерія буде працювати, чи не буде, і бачимо по вибухам, по виходам і приходам, як вони працюють. Артилерія дійсно у них здулась, доволі таки суттєво здулася. Але якщо вважати, ну, в принципі, це і є мала артилерія, мінометний вогонь з 80-х і 120-х, він дуже мобільний, вони його потужно використовують. 7-9-10 мінометів повноцінно, і під час якої починають його... Можемо, намагаємося вижити. Маю надію, що орка смерть, а закаляться і будуть ще більш потужно лупити їх на полі, щоб повністю, як ковдрою, був вкрита українська земля орками. Пане Ярославе, чи я правильно розумію, що зараз вагнерівці змістили свій акцент саме на Соледар, і зараз в Бахмуті стало трошки легше? Ну, кажуть так, але вибухи відбуваються, арта працює наша, Курдюмовка, Зарянівка, Кліщіївка, теж це південь під Бахмутом, теж непереливки зараз там. Ми вчора на позиціях були, там постійні повз канал Сіверський Донець, Донбас, йдуть постійні бої, вони йдуть в атаку, тобто нічого там не змінилося. Ну, можливо, на Солідарі стало важче, ще важче, ніж було. Ну, судячи по картам, які ми бачимо, повідомлення від побратимів, від інших бригад, ми з ними дуже тісно співпрацюємо і спілкуємося кожного дня, і не тільки в радіозв'язку, а й, наприклад, в госпіталях, де вони розповідають там про реальну ситуацію, і пацани, які отримали поранення, відповідно, не в тилу десь там, не на штабі, а в окопі чи на передовій. Тобто ми знаємо, що там не переливки, але мені здається, там стало ще важче. Туди підкинули якісь підкріплення чи те, що у них осталось. Складається враження, дійсно, і хотілося би, і складається враження, не буду стверджувати, що у них все ж таки все закінчується. Що це останній хривок, який, думаю, ніяким успіхом не буде ознаменован. Тому що хлопці наші не збираються нікуди відходити. Таких, не те що слухів, таких слів взагалі ні від кого не чутно. І ті бригади, які там стоять, там остались люди, які розуміють, що робити, як робити і скільки їм треба протриматися. Їм треба не протриматися, а вбити всіх ворогів. І тоді буде можлива якась наша контратака, про яку я кажу в кожному ефірі, на інших напрямках. Тому що ми вже побачили, що Бахмут, Соледар і всі ці райони аж до Авдіївки і Донецька, це є тою стримуючою силою, яка дозволяє нам контратакувати на інших напрямках. Наприклад, на напрямку на Сєвєродонецьк, на Лисичанськ і ще на напрямку до Мелітополя і до Криму. Тому що дійсно ми чекаємо, коли наші війська вже сконцентруються і підуть. А коли у них буде розгубленість тут,
то у нас є дуже гарний орієнтир. Туди трошки на південь підемо звільняти вже міста, які стали нам рідними. І Лисичанськ, і особливо Піски з Донецьком, де ми починали з батальйону «Свобода» свій героїчний шлях, якщо так скромно можна сказати. Скромність зайва, пане Ярославе, в цьому випадку. Я думаю, що наші глядачі також вам... Хай пробачать. Пробачать. Скажіть, але, ви дійсно, кажете, що... кажучи не за себе, а за хлопців, особливо за тих, яких полягли і в Сєвєродонецьку, і за Жоржа, і за інших, і за Сема, і за альпініста, який загинув. От, ми всі розуміємо, що це герої, які до останнього боролися за нашу землю, які покинули свої сім'ї, свої м'які кресла в офісах, свої творчі майстерні, свої бізнеси, і пішли разом з нами, добровольцями, воювати. На жаль, їх немає, але це цвіт нації, на відміну від орків. Ви ж бачите, там уголовники, а у нас артисти, будівельники, комп'ютерні генії. Тому їм низький уклін, їм величезна пошана. Дійсно, їх можна називати героями. Дякую. Оце це те, що найбільша гіркота від того, що ти розумієш, що навіть якщо втрати 1 до 10, навіть би було 1 до 1000, хто гине з того боку і хто гине з нашого, це оце той біль посилює, але тим більше розуміємо цю жертву, тим більше розуміємо. Пане Ярославе, але ви кажете, що в росіян за вашими спостереженнями потроху все закінчується, і ми бачимо, що росіяни хочуть мобілізувати чергову партію, а там їх трохи є в Російській Федерації. Мобілізаційних резервів, так. І чи ми дамо раду з тою черговою навалою, яку вони там хочуть підготувати на весну? Ну, дивіться, якість матеріалу, який вони вбухають у війну, все гірше і гірше. Якість наших хлопців, які в цих боях закаляються, а ті, хто вижили, вони вчать відповідно новоприбулих, а такі є, і вони дійсно вчаться, і не тільки на українських полігонах, не тільки тут недалеко в Ярах, але ж і за кордоном в тому числі. Якість наших солдатів і нашого озброєння. Ну, щоб ви розуміли, озброєння починали ми, там у нас особиста зброя була ближнього бою, наприклад, Макаров. Зараз у хлопців і Глоки, і чеські чезети, і так далі. Це про пістолети. Починали ми з автоматів Калашникова, які висипали просто на військоматах в Києві, і РПК. Зараз у нас, я вже показував в одному з ефірів, і починаючи з польських гротов і закінчуючи вже українськими розробками разом з американськими партнерами, це арки «Укроп». Тобто у нас не тільки зростає наша майстерність, у нас і озброєння приходить. Ви подивіться на арчери, які нам заявили, що буде надавати Швеція. Це ж шедевр артилерії, просто шедевр. Це найкращі зразки. Це точно так же, як і Глок в пістолетах є взірцевою зброєю, легендарною зброєю, яка на озброєнні і поліцейських, і армії США, і так далі. Теж стосується артилерії, яку передається. Тобто, якщо ми покращуємо свої навички, якщо ми тепер можемо вбивати в день не 10, а 100 орків, то у них контингент остається ще гірше і гірше, тобто остануться уголовники і новоприбулі, а зброя у них останеться та, що осталась. Ну, чи забрата у мертвих, чи якась зі складів з гнилими прикладами, заржавіла і так далі. Я вже, ну, не в розвідці, не в хлопців штурмових батальйонах практично не бачив в руках зброї радянського періоду. На відміну від орків, у яких цієї зброї повної, вона в дуже поганій
дуже поганої якості і в дуже поганому стані. Хай є перемагати і цих, перемолимо всіх. Українська земля потребує, як і українських дерева, славетні дуби, дуже потребують не укріплення, а добрив. Ну, якщо орки будуть нашими добрими, ну, хай так і буде. Це їхній вектор, це їхній вибір. Хай буде так, як вони хочуть. Ну, так, але як люди так хочуть, то що? То і отримують. Дякуємо, пане Ярославе.